Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Чи чули ви думку, що населення Донбасу споконвіку спілкувалося здебільшого російською мовою? Такий міф активно використовує російська пропаганда. Вопрос ведь даже не в этом. Вопрос в том, чтобы обеспечить законные права и интересы русских и русскоязычных граждан Юго-Востока України. Чи справді російська мова завжди була основною на Донбасі? З'ясуємо разом. Згідно з переписом населення Російської імперії 1897 року, у Бахмутському повіті понад 58% людей назвало рідною мовою українську і лише 31% – російську. У Маріупольському повіті російську назвали рідною ще менше людей – 14%, українську – 46%. Через майже століття відсоток російськомовного населення значно виріс. Бо саме в цей період імперська, а згодом радянська влада найактивніше боролася з українською мовою. Ось лише декілька фактів, які це підтверджують. 1863 рік – Валуєвський циркуляр, тобто повна заборона на друк духовної та наукової літератури українською. Через рік – заборона викладати українською у початковій школі. 1876 – Емський указ, тобто заборона друкувати і завозити будь-яку україномовну літературу, ноти, а ще ставити вистави українською. І подібних вказівок царського уряду було ще сотні. Після заборон української мови Російською імперією підтримувати терор україномовного населення продовжили більшовики. Так почалась багатолітня пропаганда російської як мови еліти. Людей змушували переходити на неї не лише в держустановах, а й в навчальних закладах. Лише один із прикладів – 1938 рік. Постанова більшовиків про обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік й областей. Та частина мешканців Донбасу продовжували розмовляти і творити українською. У 1898 році на Донбасі вийшла перша україномовна книжка «Донецькі сонети» Миколи Чернявського. Упродовж 1927-31 років 10-томне видання творів письменника українською мовою. А у 1938-му Чернявського розстріляли, як нібито переконаного українського буржуазного націоналіста. Є ще одна частина мовного міфу. Мовляв, українською на Донбасі говорять лише в селах. Частково у селах справді частіше говорять українською. Але це сталося тому, що міста було легше русифікувати. Сюди масово звозили російськомовне населення. При системній політиці русифікації мешканці міст переходили на російську. Що сталося в результаті? Етнополітолог Олег Калакура у своїх дослідженнях пише, що за даними переписів населення, кількість українців, мешканців Луганщини, які вважали українську мову рідною, у 1959 році була 87%, у 1989 – 66%. І за даними останнього перепису 2001 року – 50%. Схожа ситуація у Донецькій області. У 1959 році – 79%, у 1989 – близько 60%, у 2001 – 41%. Як бачимо, наші прадідусі та прабабусі на Донбасі говорили українською мовою. Спробуємо повернутись до рідного, попри століття агресивного знищення та тиску радянської влади, яка прагнула, аби ми не відчували себе українцями та не вміли говорити мовою наших предків. Не живіть міфами і думайте критично. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Ви можете подивитися програму «12 міфів про Донбас» у Фейсбуці на сторінці ЮА Донбас та на нашому сайті. До побачення!